Від снігових заметів потерпає Велика Британія. На сході потяг протаранив величезні кучугури, рухаючись колією. На кадрах здається, ніби локомотив розганяє навколо себе хвилі. На щастя, вагони втрималися на рейках і ніхто не постраждав. Велика Британія вже тиждень у сніговому полоні. Таких холодів Україна не бачила більше 30 років. Через небувалі снігові там і досі з перебоями працює транспорт і зачинені школи.